Слава Україні, пані та панове! Черговий проти анелізму. Цей рік – це рік 150-ліття від дня уродин Лесі Українки. Дуже важливо не лише в рік ювілеїв повертатися до творчості наших видатних класиків, а постійно. Але література, яка виходить про Лесю Українку цьогоріч, тішить часом не лише око, а тішить за своїм глибинним змістом. Про що я? Я про те, що нещодавно вийшла така собі попсова книженька про Лесю Українку, на яку купилася навіть моя дитина. І в цій попсовій книжці про Лесю Українку домашнє навчання, яке провадила велика мама великої доньки у хаті, домашнє навчання, названо, знаєте як? Я можу це слово прочитати, бо для мене це звучить як матюк. Отже, слово це звучить так. Homeschooling. Чуєте? Виявляється, те, що робила Олена Пчілка зі своїми дітьми, тепер придурки називають словом homeschooling. Ну, черговий англійський такий собі матюк. Можу вам показати, не роблячи рекламу цій попсовій книжці, яку я б до рук, звичайно, не брала, але ось можете подивитися, як це обізвано. Лесина освіта в 19 столітті обізвана новоанглізмом homeschooling, який англійці і самі не так часто вживають. Отже, зайдімо у реальність Лесину. У 19 століття і у її взаємини з мамою. І як велика мама провадила домашнє навчання зі своїми дітьми. Що каже сама Олена Пчілка? Повинна я сказати, хоч українських книжок для дітей майже не було, але все ж і не так і мало було в сім'ї, де хотіли мати їх. Це тим більше, що тоді у нас не розрізняли ще дитячої і недитячої книжки. Діти з великою охотою читали кулішеві твори, оповідання Марка Вовчка, пана Твардовського, Гулака Артемовського знали на пам'ять. Великим вкладом в лектуру дітей були Андерсенові казки в перекладі Старицького. Звісно, що діти читали українською мовою передусім, в перекладі Старицького, і сербські пісні в його ж перекладі, які Леся дуже любила. А далі мама Лесі Українки уточнює. Натомість батько спілкувався в хаті російською мовою, але чомусь не зачепила Лесі ця пошесть, яка називається суржиком, як зачіпає тепер пошесть наших недоумків, англо-українським суржиком. Отже, від батька вони не могли б навіть навчитися української мови, бо він нею не вміє говорити. Власне, я наважила і завжди окружала дітей такими обставинами, щоб українська мова була їм найближчою, щоб вони змалку пізнавали її якнайбільше. Життя зі мною та посеред волинського люду сприяло тому. А далі йде найважливіше – училися обоє перше зо мною. Обоє, йдеться про Михайлика, рідного брата Лесі Українки. Потім до них ходили учителі і вчили їх по гімназійній програмі з деякими одмінами. Зверніть увагу на таке красиве слово «з деякими одмінами». Леся учила вкупі з братом теж латинь і грецьку мову. Вона внаслідок того може вільно читати Гомера у первотворі. Зверніть увагу на це розкішне слово «первотвір». Це наше слово «первий», звідси, до речі, і «первак». І зовсім це не означає пляшку горілки, а означає першонароджений у родині. Тож і перекладає його, септо Гомера, якою мовою? Українською. Зі мною вона вивчила німецьку і французьку мову, сама вивчилася ще по-польськи і по-італіянськи. Отже, перекладає з усіх сил мов, з усіх цих мов, і, як вам звісно, пише оригінальні речі по-українському. Зверніть увагу на цю форму, по-українському питома форма, і новіша форма по-українськи, можливо, скалькована з московської, а можливо, паралельна до по-українському. Отже, шановне товариство, під керівництвом матері
цього ректора домашнього університету за програмою чоловічої гімназії із деякими змінами Леся разом зі своїм братом, і Леся, зокрема, опанувала грецьку, латинську, російську, французьку, німецьку, а згодом вивчила італійську та англійську. Чи чули ви, чи читаючи натрапляли ви на мішанину тих мов у її шедеврах? На зразок Касандри, на зразок На полі крови, на зразок Боярині, на зразок Лісової пісні, на зразок Камінного господаря і ще сотень інших творів, на зразок її шедевру поетичного «На крилах пісень», «Думи і мрії». Чи ви натрапляли на мішанину ось тих мов у її українській спадщині, як тепер ви натрапляєте у тих недоумкуватих, зокрема у цьому випадку, хоумскулінг? А тепер послухаємо саму Лесю. Тут ми слухали її маму. Що ж каже Леся про цей розмай мов, яким вона володіє? Писала вона про це в листі до свого львівського друга Михайла Павлика, коли мала намір приїхати до Львова викладати в одній із галицьких гімназій, як вона сама каже. Пропонувала вона свої здатності викладати будь-яку з тих іноземних мов, які вона добре знала. На жаль, ця мрія Лесі Українки не здійснилася, а може і на щастя. Отже, що каже Леся про це? Французьку і німецьку мови я знаю далеко порядніше, ніж, звичайно, знають перші учениці різних гімназій та інститутів в Росії. Знаю і теоретично, і практично ось тільки, що можу статті в тих мовах писати, а листи і поготів, навіть вірші німецьким білим віршем перекладала. Говорити мені по-французьки, що по-російськи, сливе все одно. Італіянську мову знаю тепер у всякім разі ліпше, ніж скільки треба, наприклад, в консерваторії співу. Розмовляю тепер плавко і досить, щоб провадити ділову кореспонденцію. Чуєте? Ділову кореспонденцію італійською мовою. Англійську знаю теоретично. Все-таки можу і вголос читати, а не тільки очима. І можу без словника перекладати з неї. Якби мала учеників-поляків, то знаю по-польськи стільки, скільки треба, щоб пояснити при лекціях. Російську мову знаю не менше, ніж кожний українець, що перейшов в російські школи, хоч я їх не переходила. Але вимову маю в російській мові гіршу, ніж у французькій, характерну для українки. І менше всього була б обхоча, власне, цю мову викладати. Шановне панство, я так довго цитувала вам велику Олену Пчілку і велику Лесю Українку, щоб ви своїм слухом вловили ось це нікчемне слово, як воно звучить, я вже забула, як цей дебілізм звучить, homeschooling. Ви почули в мовленні Олени Пчілки і Лесі Українки homeschooling, який бахає нас по голові у 21 столітті? Отже, замість домашнього навчання і виховання недоумкуваті тепер вживають слово homeschooling, абсолютно невластивий для української мови фонетичній оболонці, роблячи у цьому новоанглізмі відразу дві найтупіші помилки. По-перше, якщо ви в англійській мові маєте звук H, то цей звук H в апелятивах, себто в загальновживаних словах, українці мають передавати через Г, а не через Х. Москалі передають його через Х, тому що москалі не мають звука Г, а українці мають і Г, і Х, і Г. Тому москалі передають homeschooling. І якщо не думкувати українець чи малорос хоче вжити цей англізм, то він замість Х має говорити Г, хоча б вже тому, що навіть наш гібридний правопис пропонує Гельсінки і пропонує навіть Госпіс, на превелике щастя. Це вже реально превелика перемога. Далі, у правописі 2019 року, як я вже сказала, ми маємо і Госпіс, і Гельсінки. А я вам нагадаю ще, що ми маємо не Хелоуін, а Геловін – це той самий англійський H, друга,
тупа помилка у цьому слові, як воно звучить, homeschooling, тобто О і У, збіг двох голосних. Українська фонетика просто не переносить органічно збігу двох голосних, якщо вони не є на стику морфем. Стик морфем – це, наприклад, стик суфікса і кореня, наприклад, префікса і кореня, наприклад, слово наука, на і укий. Укий означає учений, але павук, бачите, вставний звук в, не паук, як кажуть москалі, а саме павук. Себто українською мовою мало би бути гоум, так як не хемінгуей, а гемінгвей, не гауптман, а гауптман. Ну, але хіба то варіатам можна щось довести, коли, скажи, дурням молитися, вони чоло розіб'ють, їм сказали вчити англійську мову, то вони про все на світі забули і таку мішанину наліпили. Ну, то я вам бажаю на Великдень обпитися одночасно пивом з горілкою і з коньяком. Цікаво, який у вас буде стан. У мене був такий стан, коли я оце читала. Рухаємося далі. На жаль, чинний правопис у переданні чужих букв А, У, О, У дуже нелогічний і непослідовний, бо його творять нелогічні і непослідовні люди, а послідовних людей до творення правопису не допускають, або допускають в такій кількості, що вони голосують меншістю, тому залишається норма совкова. Так? То що пропонує наш чинний правопис? Чинний правопис пропонує повний і абсолютний хаос. А ми ж не будемо йти за тим хаосом. У нас ж є мозок для того, щоб його вмикати, для того, щоб аналізувати, для того, щоб розуміти, що якщо ви маєте у латинській мові «ау», то українською мовою треба передати його «ав». Ви ж не кажете, я приїхав на автомобілі. Я не маю в хаті авторучку, а кажете, автомобілем приїхав і маю авторучку. І так на превелике щастя каже правопис. Але далі правопис каже, що у деяких словах ми маємо паралельні варіанти і ау, і ав. Наприклад, лауреат і лавреат. Ви відчуваєте усю нелогічність, коли у слові лавровий лист ми маємо тільки слово лавровий, а не лаурове листя. І врешті ще одна абсурдність, яку фіксує наш правопис, це коли він зберігає виняткову форму ось цю АУ у власних назвах на зразок фауст. Ну, якщо ви будете читати переклад Фауста у Стуса, то звісно, що Стус навіть собі не уявляв, що наступить покоління, яке буде так обзивати цього чоловіка. Отже, українською мовою, звісно, що правильно Фауст. А тепер повертаюся до цього англійського дивогляда, яке нам так потрібне, як рибі парасолька або зайцеві стоп-сигнал. Якщо вже ці недоумкуваті тягнуть це нікому не потрібне слово у нашу мову, то воно має звучати не як, ще раз дивлюсь на це дурнувате слово, не як хоумскулінг, а гомскулінг. Але нащо нам цей гомскулінг? Отже, а тепер абстрагуємося від нашої мови, а зайдімо в прекрасну, багату, самодостатню, сильну, глибочезну, етимологічно неосяжну англійську мову. Отже, розгортаємо найбільший англо-український словник і читаємо, що в англійській мові слово «home», а не «home». В англійській мові слово «home» що ж означає? Означає дім, житло, оселя, господа. Тобто воно не лише багатозначне у своїх синонімних розсипах, воно ще й омонімне, тому що має значення повертатися додому, посилати, направляти додому, перебувати, жити десь, to home with somebody, something, мешкати у когось, надавати притулок, влаштовувати в себе і так далі. Отже, англійське слово homeschooling як визначення домашнього навчання утворено способом складання двох частин home і school. School зовсім не означає школа, а school означає заняття і навчання. І це слово композит утворено з двох частин, ускладнене ще дієприкметниковим формантом ing. Може бути він не тільки дієприкметниковим форматом. А тепер робимо висновок, шановне панство. Як засвідчує наш історичний досвід, і як показує домашнє виховання Лесі Українки під впливом її великої матері,
кожна травинка живиться лише із власного кореня. І з чужого розуму, мудрі українці, не будете ви ніколи. Тому учіться, брати мої, думайте, читайте. І чужого научайтесь, свого не цурайтесь. І дайте спокій англійській мові на той постійний визиск, який ви щодо неї виявляєте. Нахиліть голови і підвіться під ноги. Виходите на по золоту своєї мови, і цього золота не здатні побачити. Можливо, тому що сліпить воно силою своєю і красою. Отже, живімося власною мовою, як це робила Леся Українка і Олена Пчілка. Підписуйтеся на наш YouTube-канал. Поширюйте інформацію, бо ця інформація робить нас не просто тямущими, вона робить нас незалежними. А це одна із найбільших чеснот людини – бути незалежним.